Браты и сестры в Иисусе Христе, дорогие верники, дорогие христиане и все люди доброї волі, я віншую вас з урочистостю жмертвого повстання Ісуса Христа. Усім вам, вашим близьким і родним, жадаю глибокої віри і радості не тільки у цей день, але на протягу октави і так само усього великодного періоду. Нехай радость буде гостем у ваших серцях. Нашою Пасхою з'являється з мертвих повсталий Ісус Христос. Справді, у нашій катедрі і у пресбітерії є фрески Боже народження і так само Велика П'ятниця, фреска зняття з крижа Ісуса Христа. Але головне у нашій вірі з'являється свято у Воскресення Ісуса Христа. Коли святар целебрує святую імшу, подчас її кульмінаційної частки люди скликають: Христос помер, Христос з мертвих повстав, Христос прийде. І християнин, коли не було часу, або не були якісь обставини не відати увесь катехізм, то достатково це, щоб віра була і вона моцна. Тому що ця віра християнська дає відказ, чому чоловік народився, і для чого він живе, і що з ним буде потім. Ми, християне, віримо, що Христос з мертвих повстав, і ми так само з мертвих повстанемо. І ще раз сердечно усіх вас віншую і жадаю радісних, спокійних святів. Христос воскрес, справді воскрес. Аллилуйя!